Zipelor спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Zipelor Forte. Цей день можна сміливо назвати її другим днем народження. Так. Ведуча ТСН Лідія Таран потрапила в ДТП. Їй довелося буквально вискакувати із палаючої автівки. Ліда сьогодні в нашій студії, ми розпитаємо всі деталі. Лідо, вітаємо. Так, будь ласка. Ой, клас, добрий день. Бачимо, ви такі всі яскраві, ви такі всі житті, радість. Здорова, не ушкоджена. Гарно виглядаєшся. Да. Да, стараюся тепер носити все яскраве. І вже в календарі, до речі, в себе написала я в телефоні, що це мій день записала. Нестримне бажання жити повільно. Ну, такий правда. Трохи тепер оксюморон. Тобто ти тепер не хочеш спішити. Жити та я нестримно. І не спішила, розумієш, очка, я і не спішила. Я зараз взагалі хожу пішки і дуже повільно, до речі, теж через забій м'яких тканин я не можу швидко. Ні, нормально все. Але ж ти водій зі стажем, 20 років водиш сама, наскільки я знаю, да? І цього дня ти вирішила все ж таки сісти в таксі. І коли ти втомлений, і в тебе вихідний, і ти такий думаєш, не треба ризикувати, правильно, не своїм зовсім, скористаюсь я послугами таксі. Це було неправильне рішення, насправді. Ну, я думаю, що це нормальне рішення, але сталася така ситуація, реально, яка ну, всіх нас тут шокувала насправді. А скажи, будь ласка, як все сталося ще раз? Це яка смуга руху була? Це прекрасна набережна наша, це шосе, де всі летять, де зараз обмеження 50, а максимум можна 70. Але... 69. Так, ну 60. Ніхто, по-моєму, з цих людей так не їхав. Я, звичайно, в мене немає якогось приладу, який би засікав швидкість, але ти розумієш, що там ніхто не дотримується. Тільки вони проїжджають крізь міст, де камера, всі прискорюються шалено. Так. І це проблема, тому що якщо перед тобою стається ДТП, вже де такі ліхачі на швидкості знову таки знайшли одне одного, і велосипедиста теж. По-перше, не дуже добре освітлена навіть ця дорога. Ти не бачиш цього. Я ще була в телефоні, розумієш, я ж то не за кермом. Ти такий думаєш, можна розслабитися, знаєш? І ти не слідкувала, наприклад, перевищує водій швидкість, не перевищує. Але я не можу зайнята сказати, своїми знаєш, справами. Та. Але це реально дві смуги вже було закрито попередньою аварією. Крешем тут і ця. І водій помічає це, але оскільки немає цих трикутничків, ти не бачиш, як в Європі всюди, знаєш, коли аварія стається на автобані, ти бачиш це, Бог не за скільки метрів. Ти готуєшся, тормозять, тобі вмикають аварійки. Жодної аварійки не було вімкнуто. Просто темний цей, і я розумію, що водій бачить, що все, далі в цій смузі вже стоїть машина. Він вивертає в іншу, а в іншій теж вже стоїть така машина. Матова він робить ще ситуація. Один поворот, розумієш? Ну, і за ним, і перед ним роблять так само всі інші люди. Ну, і стається ще дві аварії. Це якась патова ситуація, а розкажи, як ти згрупувалася і вискочила з машини? Ти навскоси від водія сиділа позаду. Ну і машина ж почала горіти. Ну, машина, дивіться, стався цей краш, зразу піднявся капот, і вона почала горіти. Я не знаю, чи мені кажуть, що в принципі не повинна горіти. Ага. Але це от реально полум'я. І я розумію, і вона продовжує їхати, тому що після цього краще вона ще їде. Я розумію, що в мене єдиний вихід – швидко її залишати. Ну, вискочила, це ви гарно сказали, що там мішком картопельки я викатила. Ну, бо вона рухалась, знаєш. Я відкрила двері і впала на цю частину, і давай котитись далі. І оце в мене була єдина думка, що хоч би мене не вбило по цій смузі, знаєш. Це ти котилася на крайню праву смугу, по суті. Так. Перекотилась через цю. Я думаю, що це було доволі швидко, але там стояли іноземні туристи на тротуарі, знаєш, там вже далі ця доріжка. Ні, там стояли з такими очима, думаю, може, як у вас цікаво в країні жити. Фільмували контент. І питають у мене, що сталося. Питають у мене, що сталося. Я кажу, ви що, не бачите, що сталося, тільки що викотилося. Машину в цей момент стали передавати вогнегасники. І там потім приїхало кілька зразу пожежних бригад. Але слава Богу, що і слава Богу, що машин ззаду були ті вогнегасники. Це другий важливий пункт. Перший – це ці трикутники. Другий – вогнегасники. Тому що, якби, не дай Боже, водія заблокувало, мене заблокувало в цій машині, і вона таки не загасилась, а взірвалась, то якби фінал був би абсолютно інший. 8 листопада – твій другий день народження. Перші думки під час зіткнення. Що згадуєш? А нічого не. Я думаю, що Іруся може так само це підтвердити. Нічого, ти собі їдеш, ти собі в телефоні комусь щось відповів, малій подзвонив. Я ж подивилась, нам ще їхати 10 хвилин, його там показує. Подзвонила малій, поклала слухавку, почала щось набирати, комусь ще якусь смс, вже не пам'ятаю. Потім він відгальмовується, і ти вже розумієш, що зараз щось буде. І все, і це ж долі секунди. Ну, от ти... І це буде, сталося. І все, і ти бух. Окей, але ти викотилася, ти вискочила, і перша думка, от ти зрозуміла, зафіксувала, що ти вискочила із страшної аварії. Не було такого. Нічого. Не було шок такого. Просто, шок, та? Просто шок. Я почала пояснювати іноземцям на дуже поганій англійській, що сталося. Потім ще за нами ще сталося зразу в цей момент. Знову ще вльот, знаєш, знову таки, через це все. Слухай, професійний журналіст тобі ніколи не виключається. Я, звичайно, почала це знімати. Ну, а як?
ну, хоча б навіть для себе, щоб зрозуміти, що сталося, да? Бо я ще була трошки непритягнута. Ну, зафіксувати насправді. Да, ну, зафіксувати. Хоча б фінальний кадр. Але ти завжди сідаєш позаду. Я завжди сідаю позаду, і це хороша історія. Треба тільки ззаду, тільки пристібатись. А взагалі, я не знаю, може краще ходити пішки з нашими водіями. Ну, чесно. Ну, ви ж ну якщо це робити. 10 кілометрів, ну як пішки? Я прийшла пішки потім, ти розумієш, я потім з-під моста Труханова пішохідного прийшла до себе на Лук'янівку, по-моєму, хвилин за 20, я так швидко ніколи не ходила в житті. Бідна. Я зрозуміла, що таксі я викликати більше не буду, додому дуже хочеться. Бідна, бідна. Я та тобі дуже бідна, співчуваю. Нормально. Це дуже шо. Я, до речі, теж колись потрапляла в аварію в 11-му році, ну це теж окрема історія. Служби таксі, я от йшла сьогодні пішки, в мене був час подумати. На одній службі таксі велика реклама. Твій рух, твої правила. Я перепрошую, які правила? Тобто ти замовляєш таксі і далі кажеш, ей, поїхали так, а тут 150, а тут підріжем чи що? Ну, да, правила однакові. Я хочу поговорити про те, що правила, яких треба дотримуватися, знаєш, коли служба таксі рекламує відсутність правил. Ну, камон, знаєш. Або в випадку з моєю службою таксі, для мене ще досі не з'ясовано, чого, до речі, мені не вони подобається. Зв'язалися з тобою? Це якась загальна, це не можна назвати безпекою, це, мені здається, злочинне недбальство всіх служб таксі, де я вважаю, що мають бути застраховані пасажири, а вони не є. Які навіть не подзвонили, нічого не сказали, не там не спитали, як ви, да, або там перепрошуємо, щось таке, да, принаймні. Це відсутність повністю якоїсь людської комунікації, відсутність дотримання правил безпеки. Я вже мовчу набір водіїв, за якими параметрами відбувається служба таксі. Ми ж розуміємо, що дуже часто водіями в таксі йдуть люди і без досвіду, і машини несправні. Тому що мені сказали, що нормальна би машина в такій ситуації від нашого зіткнення не повинна була би вибухати. Знову тобто це з машиною було не гаразд. Це технічне недбальство, це, я не знаю, це якась психологічна наруга над всіма. Ну це взагалі цілий комплекс речей, які я позначила просто загальним швидкість. Просто люди, давайте дбати про те, щоб жити інакше, поважати інших, поважати правила, розумієш? Якби можна було порушників, наприклад, правил дорожнього руху вакцинувати примусово від порушень правил дорожнього руху. Це просто нереально. Ну так жити далі не можна. Ми ж бачимо, да? Медики зараз борються за життя людей в реанімаціях, і скільки людей продовжує гинути на дорогах від просто от таких от безталанних, без я не знаю, навіть слів немає, да, от таких, яких би можна було, і це смерті, яких би не повинно було бути. У нас зараз триває вайбер опитування. Ми дізнавалися, чи користуються наші глядачі ременем безпеки. Давайте подивимось результати, тому що вони, ну, м'яко кажучи, не втішні. Постійно 52. Тобто майже цифри половина, або часто, або рідко, або ніколи. Ну, люди хочуть загинути, я не розумію, це якісь суїцидальні нахили в 5% людей, суїцидальні нахили, вони хочуть загинути. Добре, гиньте самі, але не доводьте до смертей інших. Да. Скажи, в тебе після цієї аварії є страх сідати в автомобіль, в таксі чи за власне автівку? 3 дні вже ходжу пішки. О. Перший день не виходила взагалі, 3 дні ходжу, добре, що мені тут 2,5 кілометри. Я ходжу пішки. Завтра треба сісти буде за кермо, і я вже зараз ось буду консультуватися з Русею вашою, як себе налаштувати. Тому що в мене той самий маршрут по тій самій набережній. У мене вже починають труситися ручки, коли я починаю тільки про це думати. Про це, та? Ой, будемо тебе зараз заспокоювати, давати корисні поради. А от що ти порадиш пасажирам і водіям після такої аварії, яка сталася з тобою, після такого досвіду? Слухай, ну мені просто шалено пощастило, я правда. Ну, те, що я викотилась, перекотилась, стала, зняла це на відео і пішки прийшла додому, це знаєш. Я не знаю, що можна. Тут радити треба всьому суспільству, розумієш? Водіям, всім учасникам дорожнього руху, людям. Що тут порадиш? От що тут порадиш? Ну, по-перше, знати правила, по-друге, їх виконувати. По-третє, до речі, якщо нам експерти кажуть, що треба групуватися так. В той момент, для того треба бачити момент. Якщо ти в телефоні, ти його вже не бачиш. У мене водій нічого не попереджав. Так. Я просто відчула, що ми... І ще, я думаю, що якби була машина з високою посадкою, ми б, напевно, і перекинулися. А так, тому що воно було, знаєш, типу, ну, вона низька дуже така машина, що нас просто центр тяжесті цей, да, вісь не перекинув. Нижче. Ну, не знаю, що порадиш. Ірусь, ну, просто бути уважними, бути пильними і мати, ну хоча б мати вогнегасник, слухай, хоча б мати аптечку, хоча б мати цей трикутник і поважати одне одного, просто поважати. Дякуємо, Лід. Дякуємо, будь здорова, переживи, будь ласка, уже швидше так. Цей стрес, ми тобі допоможемо, Руся дасть тобі корисні здорові. Поради дякую. І сідай за кермо. Дякую, не відтягуй.